Всім доброго ранку. На море їду, так. Да. Недописаний сюжет. Та ні, просто так прохолодно. Ця така жилетка хороша. Я все це постирала вже. Так, що це тут виділюється? Рульгля. Знову замок. Зараз я його відкрию. Туди-сюди. Це дуже різко повертала, заїжджала. Їду до мами зараз. Дивіться, нарвала їй теж красу. Хай у неї в палаті постоїть, а то вона поки приїде, воно все опаде. А вона ж теж чекала, вона ж теж полола, обробляла, так що везу мамі таку красу. Пахне дуже. А, вона, мабуть, дасть дівчатам туди на блокпост. Хай куди хоче віддає. І їду ж відразу на автомобільний. Танюхи, ну молодець вона. Те, що вона посоветувала, Саня приїхав, я кажу, ти знаєш, Таня там їй наказала якісь холи, якісь зали, якісь спальні. А він каже, я забув тобі сказати, що треба було купити цю штуку, що вона як, коротше, определяє поломку. Тобто він, катушка не потрібна була, коротше, ота пластиночка понадобилась, як вона називається, коротше, ота катушка. Він навіть не відкривав її. Він вставив у ту штучку, що я купила. Воно такий індикатор. Воно много разів на ньому може доїжджати. Я називаю його скоропоміч. І потім воно показало, змінив у ту конденсатор, чи якось називається. І все, каже, це все відвезе Таня. Позвонила, вона каже, пожалуйста, звісно, тебе жду, давай, привіт, Саньку. Так що, Танечка, спасибо большое. Я вам кажу, жінка просто огонь, знає все про машини. Нема такого питання, нема такого гвинтика, нема такої лялічки-малічки. Щоб... Я знаю, що по легковим. На завантажні не скажу. Так що зараз заскочу швиденько на базар, потім до мами. Що-то сьогодні в мене так желудок. Я вам не можу сказати. Ну це гарно. Це, знаєте, як оті треба скидати. 90 кілограм у мене сьогодні зважилася. Оце нажрала скільки. Мабуть, від води, мабуть, від другої їжі. Оце в мене таке завжди, коли змінюєш. Але нічого, все робиться, як кажеться, до кращого. Зараз я вийду і прийдеться мені, бо там машина якась грузова. Може, вже поїхала. Так що поїхали зі мною. Хто хоче, поїхали. Кому не подобаюсь я, будь ласка, я вас прошу. Дивіться блогерів. Їх мільйони, мільйони, просто мільйони. Не треба мене дивитися. Я така погана, я така брехуха, в мене саме все хуже, саме просто я, щоб, що я знаю межу. Те, що показувати, і те, що не показувати. Тому що, щоб там не кричали, гроші з YouTube гарно, але людиною потрібно оставатися. Перш за все. Так що, поїхали. Дерево, воно ми так... Це не дерево, це такий кущ, він як айва. Дивіться, як він гарно цвіте. І вона мені каже, я тільки повикидала, але я бачу, он там такі. О, там хтось вдома є, зараз я запитаю. Спасибо, Оксаночка, давай, пока. Якраз і Оксаночка вийшла. Коротше говоря, зараз вам розкажу. Це так декоративна айва. І вона розростається від коріння. Вона каже, я такий ботанік ніякий. Я не знаю, як його А воно в неї розрослося страшне. Вона каже, воно пускає отак корні, як пирій. І з пирія ото вилазить. Каже, моє там агроволокно. І каже, воно під забор. Каже, ну я тебе ось кущик туди направила, хай воно буде, хай трішки пізніше, хай він приростеться, потім лопату відкопаємо. Я кажу, я про те пам'ятаю. Кажу, Оксаночка, там же в тебе пітушки. Вона каже, та я пітушки це буду викидати. Так що воно таке гарне, воно. Виходить, я його за двором теж посажу, воно розмножується, і якщо підстригати, воно буде невисоке, і отут так воно розтягнеться по всій території, дуже гарне. А я думала, вона за мене забула, коли ні, мені подобається воно. Вона сама мешкала раніше в Комсомольське, Горішні Плавні. А тут батьки повмирали, і вони оцю хатинку, таку лялечку зробили з чоловіком. У неї чоловік, він гарний будівельник, він за кордоном працював. І ото вони все саме, два поверхи збудували самі, ремонт самі, все самі. Молодці. Ну, вони молодші за нас. Ось Серегін рибака папа ходить. Бачите, як в житті буває теж. Колись в дитинстві пішов від них. Молодуха чи не молодуха, маму Серегою ставив. А тепер мама давно вже померла. А тепер, бач, як старість прийшла, в нього інсульт, все. До сина вернувся. Вернувся до сина. Ніяким бабам, ніяким тьолкам, хворі мужики
не потрібні. Мужики потрібні, поки грошики є. А як нема грошиків, то вже і все. До побачення. Приклад живий. А він молодець. Що б там не було в сім'ї, як би там не було, яка там образа не була. А він як мужик поступив. Він свого батька взяв і нянчиться з ним, з хворим зараз. Так. Все. Автобазар і лікарня. Не можу похвастатись. Дивіться, поки ми були на морі, дірочки позалатували. Ви бачите? Дірочки. Ну це слава Богу, хоч так там далі ще ні, тільки тут. Ну, асфальт новий класти ніхто не буде, зрозуміло, тому що не на час, але дірочки заробили. І ще отам поза насипу нова дорога, я вам покажу. По Кучми, там де хлібзавод, нова, лягає котися. Уже розкудріть твою мать, уже ями, уже засипають там асфальтиком, уже латають. Я не знаю, хоч би одного в тюрму посадили, блін, за оте, за розтрати. Дороги – це мільйони грошей вкрадені. Ні, не тими, хто кладе, а тими, хто розпоряджується, де його класти. Так, ну не будемо про це, бо воно все одне і те саме, нічого не змінилося. І я думаю, що в нашому житті це не зміниться. Ой, деякі кажуть, вона переобувається. На що чого? На що траше? Та я вас ненавиджу, що ви там здохли, блядь, всі. Орки, не раша, орки. І оті, блін, шобли, блядь. Що кричать «Слава Росії!» і там ото виють день і ніч «Слава Росії!» Що ще язиком Станюхи поболтала. Комутатор, по-моєму, називається та штука. А оте друге, що він каже, ні, таке не надо. Каже, ні, ти за це заплатила, це надо. Так що я везу обратно. А він каже, на тому теж можна доїхати. Кажу, ні. Ну я думаю, вже ладно, буду мовчати, бо я не розумію. Та вона теж, каже, подивилася відео та бедствує, каже, рози вже відкрила. Каже, такі, дуже жара стояла. Кажу, ой, Танюха, рановато, звісно. Ну нічого, якщо пропаде, то нове посадиш. Так що, все, поїхали, справилася я. Дивіться, мама вийшла, кажу, йом, бо врач каже, що то ви, Сергіївна, сьогодні лежите. Подругу її вже поселили там, жінщину, те якраз принесли. А мама каже, йом, я тобі покажу птички. Я кажу, йом, глянь, які птички тут у них. Які в них тут фазани модняві. І білі, голуби. Так, а чого ти не показуєш? А ось дивіться, яка мордочка у нього. Ой, а голуби миру, диви, які красиві. Дотя, а оці, а от дуга його. То сисарка чи щось таке. Вона ж, бачиш, чухається. Бачу, чухається. Вона так. Так дивіться, тут павліни навіть є. Кури, чубатурки. Дивіться, які. Вон вони. Навіть же я чи ці яйця не несу. А павлін красивий. Відкрий хвоста. А ти бачила, він відкривав хвоста чи ні? А, він аж туди. Да? Відкривав, да? Ой, красивий. Ти подивись, щось він щось чухається. Красавець. Відкрий хвоста, пожалуйста. Боже, тобі тяжко його носити чи ні? Як нам, мабуть, він линяє. Мені кажеться, тяжко. І мені кажеться, що тяж. Алочка, оце такий. А це, навірно, самка. Чи ж, ой, тут щось так густо, вона, навірно, клюється. Дивіться, яка. Це дитинка молода. Ні, це не дитинка. Вони їдять овсянку, я бачу їм. Це не дитинка, це просто, навірно, вона або він. Вони ж не всі красиві. Обалдеть. Хто ж їм привіз оце, а? Ні, я не знаю. Навіть петуха той. Дивіться, як вона чухається. Красива, так. Да. Дерева ростуть. Та то он куриця співає. Вона як росита. Ну молодці, бачиш, як для того, щоб. Ну це як санаторій, щоб відпочивали. Тут навіть є ще і народна творчість. Отут вони займаються. А, там іще є. О, який гарний, диви. Ой, це не петух, мам, це я не знаю хто. Диви, це фазан. Хто? Фазан. Фазан. Дивіться, яка в нього голова велюрова. А колір, ви подивіться на цей колір. Боже, який молодець. А ось іще такий самий. Це якийсь безхвостий. Пиляють траву. Ага, і он сидить. А ось це галочка.
А, це ж вони тут творчістю займаються. Бачите, яка краса. Молодці, гарні. А, так он там ще й жінка, чи що така, не дуже красива. Щось жінки не дуже красиві. Он, траву косять. А як же, звісно, це ж клумба. У нас в дворі Саня сьогодні покосе. А отам, де за двором, де картошку, так там так оцей шпариш розкинувся, що ужас. Просто. Так, пішли. Халат принесу теплий, да, тому що похолодання буде, і рубашку. Ну, я тільки, що одіяло є, то одіяло нести, звісно. Ну, все. Ну, відкрий, пожалуйста, хвоста. Відкрий, а? Ну, давай, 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 покажи нам красоту свою, пожалуйста. Ну, давай, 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 покажи. Ну, покажи красу. Покажи, покажи красивий. Не лисий, красивий. Ну покажи, будь ласка. Ну давай, давай, відкрий хвостика. Не хоче. Ну що, все, покатала маму туди-сюди. Вона поїхала, я нажала, вона поїхала на ліфті. Наверх кажу, не. І цей доктор зайшов, каже, так, Сергійна, що це з вами сьогодні? Ви погано почуваєтеся? Ні. Так а чого ви лежите? Надо ходити, надо ходити. Ой. Ну, все одно, от вона така, знаєте, любе. Ой, о, а у вас, ці жінка каже, врач буде, мабуть, мій. Я кажу, що твій? Врач, взагалі-то, на роботі, а не мій. Завтра привезу їй цю, скажімо, мені, теплий одяг. Тому що, ну, в палаті то не холодно, але похолодання. Ой, люди стоять, до сих пор сирена, до сих пор. Такий гарний у нас оцей парк. Він настільки озеленений. Це парк імені Бабаєва, нашого мера, якого вбили. Просто підступно вбили за те, що він за город, за місто щось думав. Це найкраще місце відпочинку. А он прапор, бачите? Ага. Автомобіль допомоги. Жукова Саша. Спеціально тут хочу стати. Подивіться, яка гарна. Що воно, сакура, чи що воно таке цвіте? Дуже гарно. Пройдусь трішки пішком, а то все прямо на машині, де на машині. Дивіться, як гарно тут зробили. Такий міні-скверик. Фонтанчик, голуб і голубка сидять. І я не знаю, як це називається, але дуже красиво. Молоді, де каже, це яблуня цвіте? Ні, це не яблуня. Напишіть, сакура це чи ні, як називається це дерево. Дуже гарне. Ну, бачите, це ж мерія купувала, гроші відвалила. Ну, красиво. Це дійсно красиво. Три. Те щось таке нещасне одне, щось не підійшло. Те теж нещасне, а це дуже гарне.